Вітаю, з вами Дар'я Сімутіна. Інформаційний випуск новин про спецоперацію в нашій області, нові автобусні маршрути в місті та про благодійний фестиваль для дітей-сиріт. Ці та інші новини понеділка, 25 вересня. Дивіться прямо зараз. Сотні набоїв та бойова граната – стільки вилучили поліцейські у Запоріжжі та області під час спецоперації. Зокрема, кілька десятків набоїв знайшли у жителя Розівки. А у Більмацькому районі пенсіонер зберігав майже 600 набоїв різного калібру. За всіма справами відкриті кримінальні провадження. Як навчитися економити? Відповідь на це питання шукали учасники семінарів школи енергоефективності. Вони стартували у нашому місті за підтримки німецьких партнерів та Асоціації міст України. Семінари триватимуть 5 днів. На них представникам влади та громадських організацій розкажуть, як зекономити бюджетні кошти та зменшити енерговитратність у будинках, садочках та школах. Таким чином, у міста буде більше коштів для вирішення соціальних проблем та реалізації нових проєктів. Прежде всего речь идет о бюджетной сфере, чтобы мы могли сохранить больше энергии, сэкономить средства, школы, садики, больницы, жилые дома, ОСМД, ну и любые другие объекты, которые содержатся за счет бюджета. Потому что главная задача – это энергобезопасность, и вы видите, насколько она важна сегодня. В результате такой модернизации существенно сокращается потребление энергоресурсов, сокращаются расходы, и это, естественно, положительным образом скажется на бюджете города, на бюджете этих сфер городского хозяйства, образования, здравоохранения, культуры и позволит перенаправить те деньги, которые сейчас мы тратим на энергообеспечение, направить их на решение других социально важных программ. 75% пасажирських перевезень у Запоріжжі припадають на маршрутки, але більшість з них у неналежних умовах. Наприклад, в автобусах, де лише 18 місць, їздить вдвічі більше пасажирів. Цю проблему обговорили в міській раді, і там представили результати дослідження пасажиропотоку. Останній раз його проводили 30 років тому. Заявили, у Запоріжжі занадто багато маршрутів, тому їх пропонують найближчим часом оновити та внести ще 9 нових маршрутів, які покриють 60% пасажирських перевезень. Також планують замінити маршрутки великими автобусами. Городу на сегодняшний день надо двигаться в сторону автобусов первого-второго класса большой вместимости и средней вместимости. Соответственно, понятное дело, львиную долю здесь, наверное, себя возьмет город. И вы, наверное, знаете о том, что 35 автобусов, которые мы планировали взять в лизинг, да, выносим еще раз на эту сессию, поскольку не было поддержано на предыдущей. Но вот я надеюсь, что все-таки депутаты поддержат эту программу в лизинг. Я так надеюсь, что мы уже начнем получать эти автобусы в этом году. Встигнути одягнутися, доки не згорить сірник, вивчити на пам'ять статут Збройних сил України та навчитись військовій майстерності. Ці та інші завдання виконуватимуть новоспечені солдати частини 30-26 під час проходження служби в армії. Цей призов позачерговий. Як юнаки присягали на вірність батьківщини, бачила Катерина Лук'янець. Чоботи з чорної грубої шкіри, військова форма та зброя у руках. На плацу частини 30-26 новоспечені солдати присягають на вірність Україні. Так у юнаків починається новий етап життя – служба в армії. Сумлінно та чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів. Складає присягу на вірність і Давид Шевченко. Розповідає, спочатку до армії йти не хотів. Та вже за пару тижнів життя у казармі думку про службу змінив. Чи продовжувати після армії військову кар'єру хлопець ще не вирішив. Я обдумав цей варіант, але я не можу сказати точно. На даний момент не можу сказати точно. Чому б і ні, але на даний момент вряд ли. Прийшла підтримати Давида у таку визначну мить і його мама Лариса Шевченко. Каже, рішення сина стати солдатом відразу схвалила. Адже саме в армії з юних хлопців виховують справжніх чоловіків. Проте, як і будь-яка мама, за сина переживає. Кожен день за нього думаю, дуже скучаю. І хочу цій душі йому пожелати хорошої служби. Дослужити до кінця, вистояти і набратися мужественності, сил. Ну, желаю йому успіху в цьому. Всього склали присягу більше 70 юнаків. Їх призов позачерговий. Після спеціальної підготовки хлопці будуть охороняти судові заклади. Містерія на сході, в Урзуфі на Донеччині вже втретє відбулося дійство, присвячене пам'яті загиблих азовців. В ньому взяли участь всі підрозділи полку. Вперше на такий захід запросили і журналістів.
Командування каже, за час війни в полку загинуло 34 бійці. В пам'ять про полеглих в бою на щитах викарбували ім'я кожного. В 2014 році Азов сприймав себе як колись під час там князів, там Святослава і так далі, були корабельні дружини, так звані. Тобто люди, які рухались на одній бойовій ладді і були от єдиним колективом. Вони були спаяні водою, кораблем і своїм колом зі щитів. І ми себе такими відчували. Всі діти заслуговують на любов та піклування, в цьому впевнені учасники конкурсу «Опікун року». Він проходив 3 етапи. Участь у конкурсі взяли 67 сімей. Для цього готували відеоролики про власні родини, творчі роботи та виступи. Змагались у різних номінаціях та за гран-прі. Переможці оголосили на святковому концерті у Палаці дитячої та юнацької творчості. І головний приз отримала наймолодша учасниця конкурсу Аліна Сокіл. У свої 23 вона опікується над 3 молодшими сестрами. Найголовніше – це любов. Це була командна робота, робота сім'ї. Понимание между собой. Я видела, как девочки стараются, друг другу помогают. Главное – это чувство, которое ты вкладываешь. Конкурсу талантів, польова кухня, алея спорту та солодощі у Запоріжжі вперше влаштували благодійний фестиваль «Мама плюс я». Для цього до міста завітали волонтери з Дніпра. До свята на Дубовому гаю запросили дітей, сиріт з усього регіону. Весь день для них проводили концерти, спортивні змагання та майстер-класи. Детальніше розкаже Наталія Гордибакіна. Так відкривають благодійний фестиваль «Мама плюс я» у парку «Дубовий гай». Сюди запросили дітей і сиріт з усієї Запорізької області. Волонтери з Дніпра підготували для них масштабну розважальну програму. Кажуть, у Запоріжжі такий захід проводиться вперше. Протягом 10 років його влаштовували у Дніпрі. Організатори зазначають, до нашого міста привезли удосконалену версію свята. У цьому допомогли діти. Не було такої форми, не було такої концепції. Діти просто приїжджали, як на всі дитячі свята, і дивилися, їх розважали. Все. І потім вони нам продиктували іншу форму, де вони не просто запрошені гості, а головні учасники. Вони – зірки. Головна частина фестивалю – 3 концерти. На них виступали самі діти. Талант кожного оцінювали судді. Для малечі підготували різні нагороди та подарунки. Для дітей дуже важливо, коли вони в чому-то можуть себе проявити. В творчості, в спорті. Це їх дуже мотивує, це дає їм можливість показати, що вони дійсно талантливі, показати, за що їх можна любити. Вони організували цей фестиваль для того, щоб отримати ті дитячі посмішки, для того, щоб діти дійсно були щасливі. Звичайно, що міська рада підтримує будь-які такі ініціативи, тим більше, що ми надали будь-яку допомогу. На фестивалі діти також змогли спробувати себе у різних професіях. Для цього поліцейські, пожежники та медики влаштували спеціальну виставку. Наступного року благодійний фестиваль «Мама плюс я» поїде до Харкова. Такими були новини понеділка. Більше про події міста дивіться в наступних випусках. А далі – спортивні новини. Тож не перемикайте. З вами була Дар'я Сімутіна. До зустрічі. Новини спорту на телеканалі ZET. Вітаю! Відбулись матчі другого туру гандбольної ліги чемпіонів. Запорізький «Мотор» цього разу грав на виїзді. В Лісабоні український чемпіон зустрічався з місцевим «Спортингом». Протягом усього матчу спостерігалася незаперечна перевага запоріжців. Вони відкрили рахунок, відзначився Артем Козакевич. Рівновага в першому таймі була помічена лише одного разу – 4-4. Весь інший час в рахунку вели гравці «Мотора». На перерву команди пішли за 4 очко. Переваги гостей – 15-11. В другому таймі «Мотор» ще більше набрав обертів. Вже на 34-й хвилині розрив сягнув 5 м'ячів. Фінальна ж сирена зафіксувала упевнену перемогу «Мотора» – 31-23. Набравши 100% показник в 2 матчах, «Мотор» разом з французьким «Монпельє» очолив турнірну таблицю. В наступному турі ці суперники зіграють між собою.
У спорткомплексі ЗАБ відбувся традиційний турнір з баскетболу пам'яті В'ячеслава Гаврилова. Цього року в ньому взяли участь черкаські мавпи, харківська політехніка, баскетбольний клуб «Миколаїв» та господарі змагань «Запоріжжя ЗОГ». Подробиці у сюжеті Микити Карпія. Для підопічних Валерія Плеханова меморіал Гаврилова був своєрідним іспитом перед національною першістю. Напередодні змагань Керманич переніс хірургічне втручання, тож довелось грати під наставництвом другого тренера. Перші два матчі запоріжці програли. Не вистачило зіграності. Працювати багато, поки все нелегко, тому що тренерський состав, я, в общем-то, були задіяні со студенческой сборной. Мы только 30 августа вернулись с универсиады, и с 1 числа команда начала готовиться. Они готовились индивидуально, времени мало. В останньому матчі запоріжці грали із командою Миколаєва. На поєдинок прийшов і Валерій Плеханов. Не повністю одужавши, він все ж зміг налаштувати підопічних на боротьбу, хоч і не одразу. Перші два періоди наші спортсмени виглядали незібрано. Програвали боротьбу під кільцем. Кульгала точність китків. Помилялися і у передачах. Хотілося б улучшити, во-первых, і скорость нашого нападіння, і, звісно, защиту. То, над чим будемо працювати. В контексті того, що в першу офіційну гру ми граємо з цією командою, я ж говорю, прийшлося навіть пожертвувати десь здоров'ям, але приїхати, підтримати ребят. Після великої перерви гра господарів покращилася. А у фінальній чверті наші зрівняли рахунок. Гості боролися до кінця. Однак запоріжці втримали перемогу. Особливо відзначились Юрій Кондраков та капітан команди Станіслав Овдієнко. На їх рахунку відповідно 14 та 22 очки. Іменно сьогодні ми знайшли якусь сверхмотивацію, якусь сверхігру, нащупали. Дійсно, нащупали, почали грати команда, почали підтримувати друг друга. Неважно, хто забиває, всі працюють, в защиті. Переможцями Кубка Гаврилова стали черкаські мавпи. У суперлізі БК Запоріжжя стартує 30 вересня. На виїзді гратиме знов таки з Миколаєвим. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». У Львові фінішував чемпіонат України з важкої атлетики. Потужно виступили тут запорізькі спортсмени. В останні два дні змагань скарбничка збірної області поповнилася трьома медалями. У ваговій категорії до 69 кілограмів чемпіонкою стала Ганна Панова. Костянтин Рева та Єлизавета Баранова здобули срібні медалі. Загалом наші спортсмени везуть додому 4 нагороди. У командному заліку жіноча збірна Запорізької області посіла 3-те, а чоловіча – 6-те місце. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!